Повертатися до потаємних вимірів – це як повертатися з Сихова додому після потужної вечірки. Вітаю всіх шановних глядачів та глядачок. У нас Dimension of the Past, п'ятий епізод Quake, розроблений Machine Games на честь 20-річчя цієї чудової гри. Я трохи оновив двигун Quake Spaz 0.95, протокол 666 запущений. Ми починаємо наші надзвичайні пригоди з вибору рівня складності. І ми підемо на рівні складності Nightmare, тому що жарти, ніхто не буде жартувати в цьому епізоді. Стрибок і стрибок до Sleepgate, в якому нас очікує перший левел, який називається Military Base. 51 супротивник і 6 секретів. Ми спробуємо віднайти їх усі. Добрий вечір, шановні. Де там перший секрет? А десь ось тут, за армором одразу забираю. Значить, що нас далі очікуватиме? Далі нас очікуватиме невеличке Джероніма. Джероніма пішло, і тут хлопці одразу зачаїлися. Хлопці стріляють одне одного, вже геть показилися тут на левелі. Подивіться, треба забрати аптечку і, напевно, подивитися, що нас очікуватиме у воді. А у воді в нас тут набої. Я не знайшов цей опис сюжету, ну, напевно, будемо думати, що знову ж таки сили Квейку загрожують силам землі, і ми будемо з ними з усіма битися. Ось, власне, Sleepgate спрацював, і телепортувалися ще двоє добродіїв, молодиків. Будемо з ними з усіма розбиратися. Значить, тут зробимо оп, обережний стрибок, і заскочимо в наступну кімнату, в якій нас очікує містер Double Barrel Shotgun. Нам він знадобиться, тут Тогіс. Ох, слухайте, хлопці, ви прийшли і пішли. Велика кількість супротивників достатньо, що не може не радувати, але вони так гніваються, що б'ються між собою. Тут ще одна... Ага, тут можна ще зробити постріл вдалий, і хлопчик розлетівся на шматки. Додаткове здоров'я треба було би якось забрати. Що тут в нас? А, секретна кімната таємна. Sequence complete, зараз опускається місток, і тут ще делегація мене зустрічає з грантами, забираю наплічники, ну треба, напевно, тут спочатку зачистити територію. Територія зачищена, і ми акуратно в кислоту знаходимо секрет з додатковим здоров'ям. Непогано. Мені казали, що в епізоді будуть якісь проблеми з набоями. Ну, не знаю, подивимося. Значить, тут ліфт. А тут срібна ключ-карта потрібна буде. То ми все віднайдемо. Ми її вже знайшли. Скажу вам більше. Ой, я падаю донизу, слухайте. Не трохи не долетів наш рейнджер, тому що дійсно наївся чебуреків і став грубий достатньо. Ну нічого, він розіграється та схудне. Тут робимо стрибок. Ага, і вартовий пес. Вартовий пес готовий. Добре, тепер лишається питання нагальне, де мені знайти Double Barrel Shotgun, тому що він би нам знадобився. Молодики щось не хочуть нам підказувати, але я знаходжу секретний коридор. І ось він, містер Шоті. Як ми по вам сумували. Роблю сейф і давайте просуватися далі. Про епізод що ще можу сказати з того, що я прочитав? Ну, з того, що буде багато алюзій на класичний Quake. Ось, хоча мені писали, що мапи не дуже... Дизайн мап не дуже крутий тут, насправді. Не такий крутий, як в Dimension of the Past, який ми останні... в Dissolution of Eternity, який ми останні грали. Але нічого, я думаю, подивимося. Наразі екшен такий, як має бути. Тільки невідомо, де мені йти. А, мені треба на ту сторону, там, тому що молодики готуються нас зустрічати, але ми з рушниці тут усіх застрелимо просто. І допоки діє квад демедж, треба якось просуватися. Квад демедж перестає діяти. Там я ще одного не застрелив. Він готовий. Що в нас тут? Тут вихід, який боронить ще один пес. Пес з пекла. Хлопці, з рушниці утримаєте просто і нічому собі не... Відмовляєте, енфорсери з'явилися, перші серйозні супротивники, озброєні лазерними гарматами. Але мій нейлган дозволив мені їх знищити. Всі готові? Чекайте, я знизу... Кажуть, що треба в Sleepgate стрибати. Я ще знизу бачив там костюм. Я би хотів якось до нього дістатися, от питання як. Зараз будемо дивитися. Значить, звідси вихід. Давайте з паралельної сторони, тут ще набої, до речі, треба забрати. Не треба, бо в мене сотня. Ось звідси ми заходимо, забираємо костюм, стрибаємо кислоту спокійно, і що в нас тут є? Армор, це секретом рахується? Стрибнути під воду? Ну, не знаю. Ще набої для нейлгану. В принципі, те, що потрібно. Ну, перший левел, знаєте, такий підготовчий, так би мовити. Я думаю, нам варто просуватися далі в Sleepgate. Опа,
пішло. 4 хвилини всього лише, ну таке собі, знаєте, ну дійсно підготовчий. Наступний левел Power Supply, тут все буде серйозно. Перший молодик, тому що отримав в дупу, і другий молодик, він не один, тут вискокують на мене в великих кількостях. Давай із Double Barrel Shotgun додамо. Ага, стріляють з вікон, подивіться, вони там кучкуються. Ми їм так само з рушниці можемо визначити. І най собі стріляють. Їх багато достатньо. Давайте тут все перевіримо, щоб не було профанації. А тут кажуть, що немає світла, електрика не підключена. Зараз ми все відключимо. Хлопці, там зараз треба вибух здійснити невеличкий. Вони так кучкуються, що не можу влучити. Тут армор. Ой-ой-ой, трохи рвануло, да, хлопці? Всі ваші набої на базу. Вже 40 набоїв для лайтінгу. Мені не потрібен армор, тому що в мене жовтий є. Треба зробити сейф і просуватися потрохи. Тут же нас зустрічає делегація. Біллі та Бобі. Бобі влучив, до речі. Power down, кажуть. Але ми тут знаходимо секретний пасаж, і Джон Маклін проникає в каналізацію, в класичну. І що в нас тут? Два переходи. Напевно, сюди для початку. Опа! Ладнемеч лежить. Значить, зараз буде все серйозно. Все дійсно серйозно. Треба стріляти, як ніколи не стріляв, бо їх тут якийсь натовп скажений просто. Стріляю всіх на другий поверх одразу. Ого-го-го-го! Велика кількість достатньо хлопців виходить побавитись в квейк. Ну і що там? Ще один, здається, був знизу. Получає з рушниці. Ну і непогано ми так увірвалися. Що тут? Є, треба забрати аптечку якусь і пошукати секрети. Ось тут, наприклад. Нічого не дає. Цікаво, цікавий перемикач. Давайте тоді спробуємо тут влупити. Тут так само нічого. А, тут у нас делегація наступна. Давайте, хлопці, не поспішайте, а то встигнете на той світ. Не треба більше рухатися, я не розіграний абсолютно, і вони по мені влучають, я зливаю армор. Але по армору поки що все дуже добре. Тут треба запам'ятати оцей армор, тому що стане в нагоді, напевно. І просуватися далі по комплексу. Ага. Я протиснув перемикач, тут ще, до речі, армор. І що? Але двері все ще зачинені, тобто ми не можемо туди просунутися. Тут хтось наплічник загубив, а тут що в нас? А тут у нас секретна місцина, в якій в нас нейлган. Дуже добре. Забираю, і набої повні. Треба стріляти з нейлгану і зрозуміти, де мені йти. Я ходив туди, значить мені тепер направо треба буде пливсти. Давайте пливемо. Я думаю, ми два якихось перемикачі маємо протиснути, щоб секвенс було комплітно. Ні, я нарешті вмикаю світло, слухайте. Всі системи тепер підключені. Дуже добре, що Double Barrel видають. І низка супротивників просто нас очікує попереду. Вони мене ще не бачать, починають стрілятися між собою. То треба якось обережно сюди влітати, бо їх тут багатенько насправді. Але Double Barrel знає, що робити з такими натовпами. Слухайте, що здається, на горі хтось. Да, на горі, подивіться, десантується вже. Ну, ми дістанемо нейлган. І їм зараз тут нормально наваляємо. Слухайте, армор я злив. 99 армору лишається. А десант продовжується. Що робити? Перегрупуватися і дочекатися, допоки він сам до нас зістрибне. А він не хоче, подивіться, цей хитрий. Хитрий Бобі. Попрошу спуститися на наш поверх. На наш рівень. Все, Бобі готовий, Бобі полишив там свій наплічник. Ми заберемо аптечки і подивимося, що нас тут очікуватиме. Тут не від... А тут ще один. Це Біллі. Біллі готовий. Чекай, Біллі, не поспішай, тому що я бачу, що тут, по-перше, ще щось є. Це третій вже армор, але я не можу його взяти, тому що в мене досі працює жовтий армор, який більше захищає. Якось так ми нагору застрибуємо і, напевно, заберу всі набої, які тут є, правда, Біллі? Біллі та Бобі. Треба тепер на цю сторону якось перелетіти. Це не буде так просто, тому що треба це зробити активніше, ось так. Тут лише бо набої для нейлгану. Виникає питання, що мені робити і де мені йти? Мені, напевно, треба йти сюди, в цей коридор, там, де ще двоє оборонців Всесвіту просто зачаїлися і от по одне одному стріляють. Єстем. Я, здається, зробив якийсь секвенс, здолав. І Догі, звісно ж, тут нападає. А тут нас ще молодики. Ну давайте, зараз вони всі сюди збіжуться. Ми їх зможемо з рушниці постріляти, щоб трохи зекономити набої для нейлгану. І нормально. І це ще грант. І тут ще Догіс прибігає. Слухайте, на цьому левелі 78 супротивників. Вони будуть
збільшуватися їх кількість буде поступово. І позаду ще один вижив, подивіться. Ми приготуємо рушницю і класичну засідку. Давайте, хлопці. Стріляють вони достатньо активно. Цей готовий. Скільки? 64 лишається. Ще догіз. Давайте не будемо тут поспішати. Якийсь перемикач. Жовта зона. Заходжу в жовту зону. Набої не беру. Спочатку всіх стріляємо, потім задаємо питання і збираємо набої. Там у вікнах вже зачаїлися. Давайте, хлопчики, не поспішайте. Жовта зона така буде потужна достатньо. Хочу аптечку забрати, якщо вони були позаду. І можна вже, до речі, за армором, мені так здається, повертатися. Куди? Та можна навіть сюди. Оп. Все ще не береться армор, подивіться, що ж ти будеш робити. Аптечки, ну сподіваюся, що будуть десь попереду, бо я не хочу зараз повертатися у воду. 3 з 5 секретів. Тут вистрибнув вже молодик, подивіться, активний достатньо. А ну, хлопці, не поспішайте, що в нас тут? У нас тут пастка надзвичайна. Як би їх так відманити на цю пастку, щоб набої зекономити? Як мені туди втрапити? Це питання. Не знаю, напевно треба через вікно. Тисну перемикач, ага, зачиняю пастку. Але друга ще буде, друга буде спрацьовувати, коли от на цю підлогу буду вставати. Джоні, що ви тут зачаїлися? А, ви бороните жовтий ключ, який я забираю, і дуже добре. Що нас очікує попереду? Жовті двері і ліфт. 63 хп, слухайте. Давайте під воду тут застрибнемо, а? Додаткове здоров'я, це секретом рахується. Нормально, 163 розігнав я здоров'я, тепер можна повертатися насправді за армором, тому що стане в нагоді. 43 поки в мене його є. То тепер другий армор я зможу взяти, і він мені до соточки мав би підняти. Так і є. Так і є, але, на жаль, здоров'я втрачаю, нічого. Супротивників лишилося троє, напевно, самі головні офіцери цього комплексу, і зараз ми з ними будемо мати розмову невеличку. Піднімаюсь нагору, який ліфт, подивіться, дуже потужний. Отут буде розмова відбуватися. Починається розмова. Кажуть, стрибайте до сліпгейту. Розмова. Розмову завершено. Все. Я один секрет якийсь не знайшов, але всіх знищив зато. Непоганий левел. Наступний левел починається зі знайомства з Гром, який одразу падає на дупу і отримає з дабл-барел шотгану декілька пострілів, і нам тут видають гранатомет, слухайте. Це означає, що на левелі, можливо, з'являться зомбі і ще огори, подивіться, цей дуже активний. Мало набоїв, до речі, супер нейлгані, треба якось економити. Старатися. Огор готовий. Наплічник з гранатами. Ось і зомбі, шановні. Летить їм гранати, ще вам летить граната. Тут у нас що, тут якісь зачинені двері, які ми відчиняємо, забираємо армор. Так, я бачу там зомбі, давай, слухай, дав гранату не туди, де треба, мало себе не підірвав. І тут ще один зомбі. Треба їх, напевно, якось кучкувати до себе. Левел називається Dark Days, темні дні. І супротивників тут вже буде більш багато. У мене 13 гранат, тому я буду економити, старатися, напевно. І, напевно, буду стріляти з дабл-барелу все ж таки, тому що більш, ну, багато набоїв для нього. Тут якийсь перемикач, а тут у нас зомбі зачаїлися. Срібний ключ, буде потрібен жовтий ключ. Так, зомбі Джероніма отримає по голові, зомбі Патрікевич і зомбі Пугачова так само отримують. Від них лише, бо лишаються шматки. І тут ще один, готовий. Робимо невеличкий сейф, протискаємо перемикач класичний. Underwater Gate has been raised. Напевно, під водою якийсь перехід відчинився. Напевно, оцей. Ну що, пішло Джеронімо. Проникаю під воду. Чую зомбі. А зомбі з тієї сторони. Їх вже там немає. Тут можна визирнути. Можна сюди потрапити? Не можна. Значить, треба якось тут просуватися. Що в нас тут буде? Зрозуміло. Цей готовий. Тільки не підриватися на власній би гранаті, а, шановні, готую гранатомет, тому що все достатньо серйозно, тут треба обійти. Слухайте, буде небезпечно, бо тут два огри і ще лицарі. Треба, щоб огр якось по лицарях засандали в ту гранату, але огр падає на дупу. І тут ще один, погані наші справи, 86 хп мене затискають, і тут ще один лицар маше своїм мечем, пробує перегрупуватися, і на 84 хп я якимось чином живий. Круто! Що далі нас очікуватиме? Декілька переходів, давайте не будемо поспішати, тут зробимо сейф, тому що тут ще один лицар вижив. У ролі цього лицаря цей, звісно ж, Леонардо Ді Капріо. Останній ревенант, він готовий.
Нейлган? Ні-ні-ні, хлопці, ми вас будемо стріляти за допомогою... за допомогою даблбарелу, тому що в якому вже, до речі, набоїв так само не дуже багато. Що попереду? Пика демона класична. Ага, треба відманити. Треба цього негідника відманити на пейку демона, щоб вона по ньому постріляла, але вийшло так, що там позаду ще один. Ми гранату йому, напевно. Іди сюди. Не хочу йти сюди. Де він подівся? Він, мене здається, обходить, слухайте. Він десь зник. Під водою були аптечки, давайте я заберу хоча б одну. Тут ще набої, до речі, є. Аптечки, аптечки з інших сторін. Мені треба буде якось відчинити ці переходи. Судячи з усього, я ще хочу тут перевірити. Ага, і лицар вже на горі. Вже зустрічає нас. Ну давай трохи побавимося в куті миші. Миша перемагає, тому що ми нині працюємо на мишу. Класична паска. Ти не хочеш спинятися, значить мені треба через цей перехід проходити. Кажуть, ого, там потужна достатньо катавасія в нас очікуватиме. Треба активовувати пастки, щоб з ними більш серйозно битися, тому що вони мене тут будуть обходити. Но наразі пастка спрацювала таким чином, що я ледь живий. Цьому залітає граната. Я роблю сейф, мені потрібні аптечки. Я бачу, там набої є для Нейлгану, і напевно треба їм починати користуватися. Получи сюди і ще з даблбарелу трохи утримай. Тут ще одна пастка спрацьовує, знесло мені весь армор. Я, слухайте, я напевно не виживаю тут. Ось тут буде. Там попереду костюм огар. А гру летить граната, не долітає, на жаль. А ми ось так ось. І зараз можна себе підірвати, тут не треба поспішати насправді. Забираю набої. Другий поверх, там буде зараз щось дуже важке. Важке не сільське, кричить огар, отримає гранату. І в мене 28 хп, шановні. І сейф не дуже хороший, тому що він мене тут мало не розвалив. Цей левел вже дається в знаки, слухайте, складність. І дзвонять мені, чекайте. Так, дзвінки завершені на нині, і мені треба забрати цю аптечку якимось чином. І треба зрозуміти, де мені просуватися. І не померти тут. А тут померти дуже легко, до речі. Бо пастки такі ці. Ну, стрілочка підказує, що треба спочатку з цим добродієм розібратися. Він готовий. Робимо сейф. Не поспішаємо, тому що здоров'я капітально мало. Можна гранату заслати, ще одну. Так, дати з дробовика, напевно. Ледь-ледь, слухайте, ледве-ледве. Ну, там була основна у нас катавасія, да? Що тут у нас є? Набої для шоті. Є одна аптечка, єднисінька. І давайте дивитися, що тут ще можна знайти. Може, якісь стіночки, якісь перемикачі. Оцей, наприклад, відрізняється сильно, бо треба секретики пошукати. Я, наскільки розумію, можна якось тут просунутися і знайти армор. Секретна місина 200 червоного армору, це стане порятунком в нашій операції. Операція темних днів. Далі, я знайшов срібний ключ, це означає, що мені можна затусовуватися. Ах, ти зомбі невмирущий, подивіться на нього. Готовий нарешті. Мені треба просуватися в першу місину, там, де я маю використати срібний ключ. Перша місина була де? Та десь ось... Ні, не ось тут. Це звідси ми... прийшли десь ось тут вона була. Чи тут з'явиться хтось? З'являється! Хо-хо-хо, отримає потужний постріл, затискає мене. Тому що позаду ще один з'являється, подивіться. Готовий, ледь-ледь, слухайте, ми його знищили. Давайте на початок левелу, може якісь аптечки там лишилися, бо в мене 31 хп і це серйозно може бути небезпека. Аптечку забираю, 46 хп, ми ледь живемо, але живемо ще наразі. 7 гранат, 74 набої в дробовику, другий перемикач ми протискаємо. Underwater Gates, значить зрозуміло, що нам треба буде тепер через ось ці гейти проходити. Я не хочу поспішати забирати костюм, тому що треба спочатку зробити якийсь сейф і підготуватися. Що цікаво, ця гейта не відчинилася. Пасток, напевно, буде, дай Боже. Так, ну це зрозуміло, що тут... те, що стане порятунком операції. Хлопці, вам гранату. Себе мало не вбив, але їх розвалив, здається. Давайте ще один хтось вижив там. Костюм працює, не треба поспішати. Тут треба просто зрозуміти, де мені йти. Десь сюди. Тут через секрет, а тут зомбі боронить ключ. Блін, але його треба якось оперативно тою гранатою знищити. Він знищений. Тут ще один. Ну, трохи ляже.
відпочине. Тут щось може бути. Нічого тут немає. Слухайте, мені треба оперативніше діяти, тому що, по-перше, я ключ не можу забрати, по-друге, нормально все пройшло, не треба панікувати просто. Музон пішов, треба оце відчинити. Зараз зробимо сейф. І що нас тут очікуватиме? А, слухайте, серйозний напад. Скажений просто, Давай ще гранату тобі дамо, тому що мені не шкода. Мені не шкода навіть дві додати, знаєш, і ще сюди додати. Один з них розлетівся на шматки. Зомбі ще позаду. Готовий, слухайте, розлетівся так само на шматки. Треба з цими щось зробити, хлопцями. Бо дуже активні. Церква сатани нас очікує. Треба одразу тікати, тому що... Ого-го-го-го, кінець мені просто. Я то не розвалю. Розвалив, не знаю, чарівним чином. Перегруповуюсь, даю гранату. І тут ще один огар і вузькі приміщення, в яких достатньо важко з ними битися, слухайте, тому що дуже активні молодики нині. 78 хп, тут що в нас? Тут зачинено. Якась руна, слухайте, ще лицар позаду. Небезпечна бойова ситуація. Готовий, ледь-ледь. Руну я протиснув, напевно буде ще одна руна. Треба не поспішати тут, слухайте. Тому що тут вискокує ще один огар. Левел надзвичайно складний, слухайте. В порівнянні з першим, який був розігрівочним просто. Тому що такі супротивники з кожного боку хочуть вилізти і тебе причесати, але ми не дамо відбутися профанаціям. Значить, по-перше, сюди гранату, по-друге, сюди. Профілактично. Я протиснув руну, чи це відчини мені ключ? Подивіться, ні, слухайте, зараз буде блуканина. Мені треба на другий поверх потрапити. Тут зачинено. Руна на час? Ти що, жартуєш? Значить, руна має щось відчинити. А, о! Що цікаво. Мені здається, мене зараз роздавить. Ні, нормально, встиг, і то до ключа. Так, вихід до ключа. Більш-менш живемо, шановні. Я не знайшов там секрета. Мені здається, тут десь якийсь секрет має бути. Якось можна потрапити нагору. Треба зараз все роздивитися. Ось тут може щось буде. Я тут і сюди стріляю, ніць не бачу насправді. Значить, якісь перемикачі може, а? Секретні пасажі. От тут щось може бути. Якщо ми натиснемо руну, якщо ми нагору... А ми так нагору не піднімемося ніяк. Ну, може гранейт-джамп робити якийсь, знаєте, але... ресурсу на це немає. По набоях є ресурс, щоб стріляти? Та по набоях завжди він є, слухайте, але ні. Ну, покидаємо цю місцину, тому що тут я не знайшов секрет. Тут ще роздивлюся, нічого немає. Далі просуваюся в першу локацію, в якій я маю використати жовтий ключ, золотий ключ, верніше, і відчинити ті двері жовті. Так, це вона. Чи хтось з'явиться? Звісно, невеличка делегація завжди буде тебе очікувати, містер Рейнджер, що ж ти думаєш? Дві гранати, бо їх стає вже достатньо мало. І треба з рушниці працювати. Огер щось не хоче сюди заходити, може надто грубий, знаєте, так само чебиріків переїв і не може сюди зайти просто. Тільки треба на другому зараз не злапати в пику. Де подівся другий? Їх точно було двоє. Ага, ось він, компаньйон сил зла. Слухайте, влучив. Негідник, 55 хп мені лишив. Супротивників ще трішечки лишається. Ну давайте. Протискаю перемикач, андервотер бар'єр відчинено. Це останній. Тут видають рівно одну аптечку. Ну і зараз тут щось розпочнеться. Видають супер нейлган. Зараз біста вискочить. Вангую. Дві бісти! Треба стрибати, як ніколи не стрибав, і стріляти, як ніколи не стріляв, і з шотганом можна додати ще. Тут я ще побачив ось таку штуку, яка нам відчинить секретну місцину, в якій ми щось заберемо, якісь набої, напевно, да? Слухайте, а як звідси тепер вивалитися? А ось так якось. 37 хп в мене на рівному місці. Треба знайти аптечки, шановні, тому що без них ми просто тут не виживемо. А супротивників ще двоє лишилося, ще двоє негідників. Нас тут зараз будуть підстежувати. Я не знаю, хто це. Я вангую, що це буде... Дві бісти, то не проблема, бо в мене і так немає армору. І нічого вони не зроблять. Там є одна аптечка.
Пістаток стрибає рішуче, так як має бути просто. Получає. Я один секрет не знайшов. Всіх замочив і проходьте крізь арочку, щоб вийти. Слухайте, Dark Days вже левел такий більш серйозний. Я думаю, ми тут зробимо сейф, я спробую відшукати секрети, і в наступної серії ми побачимося. Quake, Dimension of the Past, п'ятий епізод, Machine Games, розробники. Будемо продовжувати. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, і побачимося в наступній серії. До побачення.